Комунікації у сучасному світі – це дуже важливо, але комунікувати потрібно вміти і робити це правильно. Детальніше про це розповість вже просто зараз Оленка Кузьмич, експертка із комунікацій. Доброго ранку. Доброго тобі. Ранку. Радий тебе бачити. Я от почав одразу комунікації, що це таке? Бо ще люди подумають, що це десь там, не знаю, просто під'єднання до інтернету, знаєш, чи там телевізійний кабель, який заходить в квартиру. Направду, коли кажеш комунікація, наші люди теж, ну, справді дивуються. Тому що я би сказала, що в нас дуже плутають. В нас часто плутають, наприклад, прес-службу і піар. А по суті, комунікації, я би сказала, що вони включають і трохи роботу прес-служби, і трохи піару. Тому що ми всі, я дуже часто люблю казати про те, що ми всі вийшли з Радянського Союзу, і в нас трохи звичок, як не висовуватися, не хвалитися, не розповідати про себе, бути такими, як всі, тихіше, поближче до кухні, подалі від начальства. Але проте в сучасному світі, коли ми зазирнемо, наприклад, в той самий Інстаграм, то рекламують всі все. І, власне, напевно, нашим і громадам, і людям, і різноманітним державним структурам варто вчитися тому, що про себе потрібно розповідати. І при чому про себе потрібно розповідати правильно. Добре, а от все ж, піар і окремо ще безпосередньо комунікації, прес-служба. В чому тоді тут відмінність? Бо зазвичай це виконують ті ж самі люди. От якщо ти згадала про громади, якщо там є, дякувати Богу, прес-служба, то вона, в принципі, там і публікує певні матеріали саме про цю громаду. Ні, я би сказала, що прес-служба, умовно кажучи, це досить такий сухий якби відділ. Тобто ми зробили, не знаю, ми відкрили новий шкільний майданчик в якомусь там селі чи спортивний майданчик. А піар – це вже цю саму інформацію подати якось цікаво. Тобто, не знаю, зняти це відео з квадрокоптера, зробити якийсь ролик в інтернеті про те, що ми... Перерізати стрічку перерізати з оркестром. З оркестром, звичайно. З Волинським народним хором. Куди ж, які будуть співати Щедрик, куди ж без цього. Але, коли ми говоримо про це явище, то ми мусимо пам'ятати ще те, що комунікація має бути вчасна. Зазвичай, проблема всіх в тому, коли відбувається якась критична ситуація, наприклад, як це було в одній громаді, коли вони дарували на День громади в лотерею свиню, і люди кинулися її, ну, прямо не, ледве не роздирати на шматки, була відкрита кримінальна справа про жорстоке проводження з тваринами, відео дуже швидко розлетілося інтернетом і потрапило на центральні телеканали, а громада, тобто сама сільська рада, згадала в лапках про те, що, ну, було би добре написати, коли вже там багаття дуже сильно палахкотіло, десь через 4 дні вони вирішили в Фейсбуці написати два речення про це. І оце такий дуже показовий приклад про те, що комунікація має бути вчасна. Відповідно, коли би ця громада би ще там в суботу чи неділю, коли відбувався цей фестиваль чи День села, написала, що це наша традиція, що ми завжди розіграємо в лотерею різні подарунки, але ми не маємо стосунку до двох жінок, які намагалися жорстоко вбити тварину, все. Ну, тобто на цьому би було закінчено цей скандал, і, можливо, ще б можна було написати, що так, ми знаємо, що, наприклад, там відкрита кримінальна справа, якщо ви там знаєте цих людей, можливо, ви допоможете їх знайти, тому що так негоже поводитися з тваринами. Але їхня заява була от через кілька днів і звучала приблизно так. Ну, це наша традиція. Зерте свине. Зрозуміло. Але все ж, це комунікації. Це завжди, коли ми пишемо про щось, наприклад, там, про якесь свято в громаді, чи там, якщо ми маємо якийсь невеличкий заклад, про якусь там у нас акцію, чи щось подібне. Чи комунікації – це коли і нам пишуть із якимись запитаннями? Я би сказала, що це цілий комплекс. Тобто, тому що комунікація завжди має бути двохстороння. Хоча ми чогось думаємо, що це одностороння. Тобто, грубо кажучи, там відділ піару чи комунікації чи прес-служби написали і все.
все. Але ми обов'язково маємо зважати і на зворотній відгук того, що ми робимо. Тобто не можна, умовно кажучи, писати для галочки про те, що от відбулася якась історія, ситуація і все. Тобто комунікація завжди це дві сторони. І це теж проблема, тому що коли, наприклад, відбувається там звіт голови, наприклад, припустимо, якоїсь громади, дуже часто забувається про те, що люди будуть якось реагувати на цей звіт. Коли з'являється якась інформація, дуже часто люди починають казати: там написали погані коментарі, і ми видалили нашу сторінку в Фейсбуці. Я кажу: ну як, це ж ваш основний канал комунікацій, а можливо ви в Вайбері ще там розповідаєте, не знаю, впало дерево, зникло світло, якось повідомляєте свою громаду про те, що відбувається в самій власній громаді. Ой, ні. Ну, тобто, ми дуже через те, що ми от народжені там в минулому поколінні, і ще воно трохи якось впливає на нас, хоча там вже люди молодшого віку, так? Ми забуваємо, що люди будуть реагувати. І коли люди будуть реагувати не так, як нам подобається, зазвичай це спричиняє таку зворотну реакцію. А як все-таки краще комунікувати? Коментарі в Фейсбуці – це одне, залишили там, вони собі далі пішли, якщо з'являються нові дописи. Це один варіант. Через месенджери, от Viber, наприклад, там дуже часто то існують чати ОСББ. І окрім інформації безпосередньо від об'єднання співвласників, ще є самі співвласники, які пишуть і дуже часто лаються один на одного. Який метод кращий і для кого? Як визначити? Так, це, ну, це називається каналами комунікації, і відповідно кожен має обирати для себе те, що йому якби зручне і подобається, і має той самий зворотній зв'язок від людей. Якщо це якесь молодіжне середовище, то зрозуміло, що ми будемо вибирати Інстаграм з красивими фотографіями, з красивими відео. Якщо це більш старша аудиторія, можна, наприклад, взяти Viber, тому що, як ми бачимо, Facebook зараз, він постійно міняє алгоритми, і якщо раніше було достатньо там позначити там твоїх друзів, умовно кажучи, в пості все, ти знав, що ці люди подивляться, вони зреагують на твій заклик, наприклад, якийсь, прийдуть на захід, який ти організовуєш, все класно. Зараз Facebook не хоче, щоб люди використовували його як канал комунікації, швидше хоче, щоб ми писали, ну, в мене тут кішка народила трьох кошеняток, або де продати кухню, або ще якесь оголошення, і, власне, тоді буде там купа коментарів і твій пост побачить. Але зараз Facebook, як на мене, втрачає свою актуальність. Як саме момент для поширення інформації. Зараз активно розвиваються телеграм-канали, і по тому, як зростає, наприклад, там особисто в мене кількість телеграм-каналів, чим зручний, як на мене, телеграм-канал, тим, що якщо Фейсбук, ти ще маєш там шукати, якщо ти сам не зробив собі стрічку у Фейсбуці, ти ще маєш шукати якусь інформацію, то в телеграмі там чи в Вайбері бринкнуло, і в тебе ця інформація з'явилась. Тобто є там 99% що ти цю інформацію все ж таки побачиш. Тому що в нас є ще така проблема, наприклад, дуже часто організовуються якісь заходи, а потім з'являється якась баба-яга, яка каже: ну, я не знала, я не бачила. Ну, це, напевно, для обраних захід був. От в Телеграмі або в будь-яких месенджерах, то ще потрібно, наприклад, якщо я хочу доєднатися, щоб мене хтось туди додав у цю групу, чи я повинен її спеціально знайти, як, наприклад, там, як подати показники у Обленьгаз, водоканал, чи будь-що інше, чи Обленерго, це теж завжди дуже складно для людей. А от в Фейсбуці, навпаки, я гортаю собі стрічку, десь є підписаним там на якусь громаду, і я бачу їхні новини. От мені здається, це більш масове охоплення, чи я помиляюсь? Тут, дивлячись, знову ж таки, яку мету ми за собою прагнемо отримати. Я думаю, що до того, щоб ще заводити соціальні мережі, ми не забуваємо про те, що в селах є дошки оголошень, в селах є сільська рада, де теж можна розмістити якусь інформацію. Тобто, звичайно, ми там люди, які живуть в місті, ми звикли до соціальних мереж. Проте, в, наприклад, селах на ура заходять ще такі старі методи, як роздрукувати на папері, повісити біля клубу, біля магазину, не знаю, біля церкви, ну, тобто, де найбільше збираються люди. І там, наприклад, можна написати, що якщо ви хочете долучитися, наприклад, до нашого телеграму, ну, для сучасних можна розмістити якийсь QR-код, куди можна перейти, можна просто посилання написати. Тобто, я думаю, що тут ще потрібно працювати і так, тому що по-іншому, і тут ще така важлива штука, це про Фейсбук, до речі. От ти кажеш, так, ти підписався,
І якщо ти там часто заходиш на одних і тих самих людей, на одну і ту саму громаду, то ти і це будеш бачити в стрічці. Uh-huh. Дуже часто люди обурюються, що от як це так, в мене стрічка там та сама, що була там учора, а не вона не оновлюється. Це такий якби секретик Фейсбука, що ти сам маєш налаштувати, звичайно, це треба витратити багато часу, але ти сам маєш налаштувати собі стрічку Фейсбука. Ну, тобто, наприклад, треба тобі умовно там пожежники, там поліція, якісь надзвичайні служби, ти маєш перевірити, чи ти не просто їх лайкнув, так, а чи ти на них підписаний, щоб тобі ці повідомлення з'являлися першими, грубо кажучи, в стрічку. Так? Якщо ти підписаний на перших якихось осіб держави, чи міста, ти теж маєш зайти і перевірити. Але люди зазвичай вони так, ну тобто, з'явилося в них там 300 запрошень, наприклад, лайкнути якісь, не знаю, там равликову ферму, виробництво трусів і ще щось. А потім люди такі: а чому в мене стрічка так виглядає? Тобто вони самі це зробили, але вони вже забулися, що вони лайкали чи підписувалися на якісь інші сторінки, які, можливо, їх не так цікавлять. І через те стрічка виглядатиме трошки дивно. Так що дуже раджу присвятити трохи часу, вибрати ті групи, сторінки тих людей, які вам подобаються, новини, від яких ви хочете читати. Можливо, це будуть і засоби масової інформації, і таким чином сформувати свою власну унікальну стрічку. Тобто кожен може собі або відписатися від чогось, або так, кудись. Або навпаки. Я ще хотів би обговорити якісь такі звичайні побутові кейси комунікації, тобто приклади, які бувають. І от як можна їх виправити? І чи правильно в даному випадку робили там представники от бізнесу безпосередньо? Бо громади, це от ми, по суті, вони розповідають інформацію, а від бізнесу дуже часто хочеться отримати послугу. І в мене був такий випадок, що я спілкувався із однією компанією, в якої хотів замовити послугу. І це відбувалося в Інстаграмі, і протягом 2 днів ми переписувались. Мені досить рідко відповідали, і лише якоюсь короткою фразою, і будь-яку інформацію мені потрібно було витягувати. Так. Хоча я був готовий замовити, і мені потрібно було це якомога швидше. Чи є це помилкою, чи це от так відбувається комунікація в інтернеті? Ну, насправді, я би сказала, що оскільки інтернет дуже сильно розвивається, ми, мабуть, звикли, що люди мають бути 24/7 на зв'язку. І це, наприклад, в мене проблема, коли вночі мені хтось бачить, що я зелена в Фейсбуці, мені починають писати, типу, там, привіт, чому ти не спиш? І я така, ну, взагалі-то я працюю зараз. Але поза тим, як на мене, будь-яка компанія, неважливо, чи це в Фейсбуці вона, чи в Інстаграмі має якийсь канал комунікації, вона десь має написати, що, умовно кажучи, ми там приймаємо замовлення з 9 до 6, як всі люди працюють там, ну і можливо якісь ще виділити там час на вихідних. І зрозуміло, що людина, яка буде відповідати за ці відповіді, відповідно, вона має надавати відповіді з 9 до 6 комплексно, але якщо ти напишеш їй там о 7, то можливо поставити, є така класна штука в Фейсбуці, типу автоматична відповідь, що зараз ми, наприклад, там недоступні чи не працюємо, але ми обов'язково зв'яжемося з вами там вранці чи там у 9 годині. Ну і можливо якийсь там контактний телефон залишити. Я бачила дуже класну смішну картинку про те, що наші менеджери вже 2 дні б'ються на вихідних, щоб вирішити, хто вам напише о 9 годині. І це насправді от така, знаєш, мем про те, як ми зараз спілкуємося. Тому що так, ми дуже хочемо отримати щось, але це може бути, наприклад, субота і неділя. І дуже часто люди забувають, що в інших людей насправді теж бувають вихідні. Але все ж, якщо це от будній день, робочий час, там з 9 до 18, і ця переписка триває 2 дні. Для бізнесу безпосередньо, це мінус, погано. Це мінус, тому що ми розуміємо, що там, умовно кажучи, дівчинка чи хлопчик, який сидить по інший бік телефону, так, і відповідає, насправді за цей час він не міг там продати цю послугу тобі, умовно кажучи, і ще 10 людям. Але в деяких людей ще, напевно, немає сприйняття того, що інтернет це просто величезний маркетплейс, так, тобто необмежений майданчик для продажу товарів і послуг, просто треба правильно ним скористатися. І ще один приклад, з яким багато хто, я думаю, зіштовхувався, коли ми набираємо телефон, наприклад, дзвонимо в якесь кафе. І замість того, щоб там відповіли: «Ало, це кафе, там номер 1», і людина просто каже: «Ало».
І ти не розумієш, чи ти все ж таки додзвонився в кафе, чи ти просто помилився номером і десь не зрозуміло з ким скомунікував. Направду, в мене був такий випадок буквально в неділю, тому що я теж намагалася додзвонитися в кафе, а вони мені зателефонували теж через півгодини, і я така, ну, незнайомий номер, я мала зустрітися з дівчинкою, і я вирішила, що це моя подруга. Mm-hmm. Мені мужчина такий суворий каже: "Алло". Я теж так трохи підвисла. Ну, направду, персонал, ну, тобто, комунікація — це така річ, яка вже тепер наскрізна. І вчити комунікаціям і правильно поводитися з іншими людьми, направді, треба там час від часу, не знаю, там раз півроку для персоналу проводити якісь тренінги. Умовно, він би мав сказати: "Це там кафе таке-то, таке-то, слухаю вас". А в мене був випадок, коли я намагалася в Інстаграмі замовити комплексний обід в обід. Якби це дивно не було, і в Інстаграмі мені кафе не відписало, а додзвонилася я до них, напевно, з третьої спроби, але вони все ж таки, коли вони підняли слухавку, то вони сказали: "Добрий день, це таке-то, таке-то кафе, що ви хотіли, наприклад, там, у нас пропущене від вас". От. Тобто це мені, наприклад, сподобалось. Мені зараз дуже подобається, як, наприклад, комунікують таксі. Зараз є дуже багато різних служб таксі, особливо, коли їх ти замовляєш з телефону, тобто там Bolt, Uklon і інші, так, додатки. І я була вражена, я навіть залишила чайові, коли тобі таксист не там пресує тебе за те, що ти там не там стоїш, там запізнився на 3 секунди, а коли кажуть: "Доброго ранку, пані Олено, а як до вас краще проїхати, там тудою чи тудою, а де ви будете стояти, я вже там-то, там-то, виходьте, будь ласка". І ти розквітаєш, і настрій стає відразу кращий. І я залишила чайові після такого приємного, тому що відповідно, коли ми приїхали на місце, таксист теж запитався: "А де краще припаркуватися, де вам зручніше вийти?" Там, зважаючи на погоду і розритий проспект волі, це направду важливо, ніж кажуть там цигель-цигелю, тим в значенні ви будете вести кота чи дитину, треба доплачувати. Ще на сам кінець безпосередньо цікаво про особисті комунікації, тому що дійсно в інтернеті, так як ти вже казала, ми доступні нібито 24/7, і іноді буває, там пише, що ми в онлайні, хоча це може бути навіть помилково, забули закрити ноутбук чи там вкладку в браузері. Як комунікувати от між собою правильно? Чи можемо ми писати один одному вже в вечірній час, або ж телефонувати? Чи є тут якісь колись такі правила? Мене навчили дуже такі інтелігентні батьки моєї подруги. Я ще вчилася в школі, я проходила комп'ютерну іграшку, був якийсь складний момент, і я вирішила о 10-й вечора зателефонувати до своєї подруги і радісно спитатися, як вбити того троля. І її батьки говорили зі мною таким холодним голосом, коли я попросила подругу до телефону, що я на все життя запам'ятала, що не варто зателефонувати людям о 10-й годині вечора. Зрозуміло, що так, рамки трохи розмилися через інтернет і його доступність. Але я би сказала, що якщо це не украй супер важливе питання, яке може, ну, керуйтеся тим, чи може воно почекати до ранку. Якщо воно може почекати до ранку, воно не супер важливе. Земля не зупиняється в цей момент. Якщо це справді щось важливе, ну, наприклад, там до 8-ї, максимум до 9-ї, ви все ж таки можете зателефонувати, якщо це справді важливо. Якщо не важливо, пам'ятаємо, телефонуємо вранці. А написати? Можна і написати. Ну, тобто, це залежить від, як от хтось аудіал, так, комусь легше вирішувати по телефону. Наприклад, коли мені телефонують, я якось внутрішньо зіщулююся. Мені простіше, коли мені пишуть. Пам'ятаємо про те, що не треба всім розсилати картинки, які виїдають око на християнські та інші свята. Так, люди це, насправді, я весь час людям пишу, що не треба цього робити. Цього року досить мало я отримав картину. Ну, знаєш, люди ростуть, ростемо. Так, тобто я весь час людям про це нагадую, і кожного разу, коли вони намагаються надіслати якусь нову листівочку, я їм кажу: ні, не треба брати 200 людей, які у вас там в друзям, і так одночасно шпурляти одну і ту саму листівку. Якщо ви хочете справді там привітати когось, ну, наприклад, там, тим самим днем народження, напишіть це щиро, не беріть першу картинку, яку ви побачите в інтернеті, не лупіть її на сторінку вашого друга, або справді напишіть від душі чи зателефонуйте, привітайте, тому що
є ще така проблема, що от через те, що ми почали спілкуватися в пластмасі, як на мене, ще трохи втратилася така справжня людська щирість. Тобто багато чого ми робимо там автоматично. Є смайлики. Є смайлики. Але я так зрозумів, все ж таки, з 9 ранку до 21 години так, але можна от я би сказала, що цей проміжок з 6 до 9, він такий чутливий. Тобто треба зважати там умовно, чи є тієї людини діти, можливо, вони вже там лягли спати, а ви будете телефонувати, можливо, краще написати. Тобто завжди пам'ятаємо, з ким ми комунікуємо. Ага, тобто я так зрозумів, якщо це робоча комунікація, тоді з 9 до 18, якщо ж особисто, то можна з 9 до 21. Так, якось і так. Все, що терпить до ранку, терпить до ранку. Зрозуміло. Я тобі дуже дякую за інформацію, яку ти надала. Я сподіваюся, що люди, які подивилися нашу розмову, зможуть виправити або ж помилки в своєму бізнесі, або навіть якісь особисті комунікації, коли пишуть дуже пізно. А, на жаль, не всі люди вимикають звук на телефоні, і це може дуже часто будити серед ночі. Дякую тобі, бажаю успіху в роботі з громадами і не тільки. Дякую.